Добрий день! З вами знову лікар Ілліщук. І ми будемо продовжувати цикл наших коротких лекцій по методиці суджок. Пацієнти задають питання. Я частково можу на них відповісти, виходячи за межі акупунктури суджок. Є таке питання, задав пацієнт. От в нього брадікардія, і як з нею там боротися, який це прогноз. Насамперед, слово брадікардії означає рідкий пульс. Пульс вважається нормальним від 60 до 80. Все-таки, якщо у людини в спокої пульс 60, і після нагрузки він теж не дуже піднімається, а навпаки буває рідше, ми схильні думати, що це брадікардія, рідкий пульс. Знову ж дивимося, що конкретно яка людина. Якщо людина молода, здорова, віку до 50 років, не мала ніяких серйозних захворювань, і в нього рідкий пульс, то є 60, навіть 56, 58, але він фізично добре розвинений, займається чи спортом, чи працює фізично, це є норма. Це нормально. Люди треновані, спортсмени, як правило, в них всіх брадікардія. Тому що серцево-судинна система, вегетативна нервова, вона тренована на більші нагрузки, і тоді вона дає команду для більш частого серцебиття. А так, в нормі раз опускається 60, навіть 56. Якщо пацієнт не займається фізичними вправами, не має доброї мускулатури, і навіть молодий, і в нього брадікардія, ми трошки насторожуємося. В будь-якому випадку робиться кардіограма, і ми дивимося, що там є. Що може бути кардіограма по вигляду зовсім абсолютно нормальна, лише рідкий пульс. Це говорить про те, що в нас там є так званий синусовий вузол, який запускає імпульси. І сердечко по тих імпульсах працює. Тоді ми беремо такого пацієнта під контроль. Можуть бути на кардіограмі зміни, які ми називаємо частковою блокадою. Тобто не всі імпульси, які запускає синусовий вузол, йдуть далі по передсердю, по шлуночках. І тоді такого пацієнта вже треба трохи лікувати. Інше діло, коли пацієнт вже в старшому віці, за 50 і далі, і є оця брадікардія, і зменшується, навіть буває 50 і менше, такий пацієнт вимагає серйозного обстеження. Це не тільки електрокардіограма, він повинен обстежитися в більш серйозних клініках, не тільки в межах поліклініки районної. І цілком ймовірно, що там прийдеться втручатися. Навіть оперативним шляхом. Тому що коли пульс 40, цей пацієнт вже, так би мовити, може мати серйозні неприємності. Може бути втрата свідомості, ще там якісь такі неприємні справи. Якщо нічого такого немає серйозного, тоді назначаються препарати, які трошки стимулюють синусовий вузол, щоб він частіше працював. Інші препарати, які позитивно впливають на взагалі обмін речовин в самому серці, там і зараз нас є достатньо багато. І пацієнт повинен міняти спосіб життя. Перше, дуже жорстке правило – прийти на кухню і всі пательні, сковородки, як кажуть, все це ліквідувати. М'ясо варене, риба парена, олія сира, масло сире, сало сире. Їжа вариться, париться, но не смажиться. Киплячий жир такому пацієнту забороняється. Кожен вечір виходить на вулицю, якщо він мало рухається, 10 тисяч кроків. Немає 10 тисяч кроків, вибачте, лікувати такого пацієнта дуже важко. Відносно, чому ми кажемо, чому ходити тих 10 тисяч кроків. Я вам поясню. От в мене тут стоїть по китайській методиці чоловічок, на якому намальовані різноманітні меридіани, які йдуть по всьому тілу. Це корпоральна методика, китайці, індуси використовують. І бачите, по ногах у нас іде теж багато ліній. Назвали їх так, китайці. Там проходить меридіан нирок, сечового міхура, меридіан підшлункової залози, шлунку, і печінки і жовчного міхура. Вони всі на ногах, йдуть далі в тіло, в голову, а канал сечового міхура входить, а тут прямо в голову входить. Так вони їх назвали, не буду зупинятися на деталях. Але коли людина ходить, подразнюються оті всі біологічно активні точки на ногах,
І ці ж от класичні, отут на стопі, як ми казали, античні точки. І, відповідно, імпульси йдуть в тіло, в спинний мозок, і організм приймає більш правильне рішення, як йому поступати, як вирішувати такі проблеми. От. Ну, якщо немає при тій брадікардії, як я вже говорив, людина відносно молода, до 50, і не було серйозних проблем, то паніки не повинно бути. В іншому випадку бажано звернутися все-таки до свого сімейного лікаря, до терапевта, щоб визначилися і назначили вам лікування. Якщо брадікардія супроводжується високим тиском, от високий тиск і рідкий пульс, менше як 60, ви повинні бути насторожені, у вас можуть бути проблеми з функцією нирок. Треба обстежити, зробити УЗД нирок, зробити нормальний аналіз сечі, такий детальний, ну і інші обстеження біохімічні крові, щоб ми встановили. Тому що часто от нирки, як орган, там ще наднирники запускають отакий механізм підняття тиску з рідким пульсом. І особливо, коли пульс рідкий, тиск високий і нижня границя, та діастолічна, яка має бути нижня 80, а у вас 100 і більше як 120, і високий тиск, будь ласка, ви повинні детально обстежитися, бо можна пропустити серйозні проблеми з нирками. Особливо, якщо у вас супутні хвороби, скажімо, цукровий діабет, камінці в нирках, якісь були в минулому серйозні захворювання інфекційного характеру, це треба визначитися. Ще один варіант відносно брадікардії, і коли піднімається високий тиск. Якщо ви обстежили з нирками все в порядку, то ви, будь ласка, мусите звернути на потиличну ділянку голови. Бачите, тут у нас теж йдуть багато точок білічно-активних. Бо може бути остеохондроз і замуровуються по ходу хребта віточки, які виходять з спинного мозку. І якщо вони функціонують неправильно, а в нас там під основою черепа знаходиться так званий мозок змії там в глибині, який керує пульсом, тиском, диханням, кашльовий і рвотний. І от часто ми назначаємо гіпотензивні препарати, тиск, верхня границя падає, а нижня ні. Тримається 100, 110. І з нирками все в порядку, значить ми повинні оцю зону лікувати. Я не буду вам, в крайньому випадку, хоча б ви самі собі повинні допомогти. Кожен ранок встали. Отут у нас є так звані сосцевидні відросточки. Ви інтенсивно під ними масажуєте. Потім вздовж по хребту проходите отак, не посередині, чуть-чуть збоку. 5-7 разів з того боку, 5-7 разів з того боку. І під основою черепа тут така ямочка є. От, ви туди пальцем заходите, знаходите болючі місця і, невзирає на крики пацієнта, як казав Пак Дживу, інтенсивно розмасажовуєте. Це самодопомога, що ви можете робити. Але одночасно бажано звернутися, знову ж кажу, до сімейного доктора, до невропатолога, щоб не пропустити інших неприємних ускладнень. Пояснюю, які. Якщо порушений кровообіг в шийному і в потиличній ділянці, це є небезпека ішемічних інсультів. Тобто кров погано циркулює, вона застоюється, утворюється тромбик, який летить в потилицю. От людина закрутилась голова, якась нудота, полежав, став, пішов. На інтелект такий інсульт невеличкий не впливає, особливо в потиличній ділянці. Людина все нормально, соображає, ходить на роботу. Потім може бути ще раз. А потім, коли сильне головокружіння, робить МРТ, а там уже кілька кіст, які утворилися після невеличких тромбіків. Через то просьба, немає значення, який вам вік. Якщо у вас є отакий тиск, головокружіння немотивовані, особливо при зміні положення тіла, ви нахилились, піднялись і вам голова йде обертом, будь ласка, підніміться до лікаря. Сходіть спочатку до терапевта, до невропатолога. Добрий результат я практикую, лікуючи такі проблеми своєю методикою, суджок, іншими методиками, теж дає непоганий результат. Але все одно має бути контроль за тиском і медикаментозне його лікування. Оце відносно доброї брадікардії, що її запускає, от які механізми. І щоб ви знали, що це, кажу, молодих, здорових, спортивних, це дуже добре. Ви треновані, ви даєте на грудочку пульс 70, 80, 90, потім він знову. От людина часно приходить на прийом і пульс та-та-та-та-та 90. Це він піднімався на другий поверх, спішив і в нього піднявся пульс. Якщо людина сіла
і через пару хвилин пульс став нормальний, тобто 70-65 це добре. От. Значить, це компенсаторна така брадікардія. Тобто рідкий пульс пішов після нагрузочки, це абсолютно нормально. Ну, якщо людина сидить, а пульс не слабше, він частить далі, це вже тахікардія, то вже треба трошки щось думати, що з людиною робиться. Особливо, коли людини перевалили за 50. Можуть бути склеротичні зміни, маса різних проблем. Так що з брадікардією, будь ласка, самі старатися не вирішувати ті проблеми, звернутися все-таки до лікаря. От. Бо можуть бути самі різноманітні ускладнення. Це все по брадікардії. Заодно я тут же хочу сказати, от коли у вас нічого немає, у вас рідкий пульс, і знову ж ви в паніці, починаєте нервуватися, може тиск підніматися, ви можете трошки вплинути на свою серцево-судинну систему, як я вам говорив. Повторюю ще раз. Як казали древні, репетиціо мадре студіорум ест. Повторення є матір'ю навчання. Ви знаєте, оця от грудна кліточка, знаходите тут чуть нижче центра сердечко і його добре розмасажовуєте. Якщо воно чимось скомпрометовано, чи фізично, чи емоційно, тут місце буде болюче. Я от собі масажую, в мене болючості немає. Раз. Це впливає на серцево-судинну систему. Повертаєте. От тут назаді, як я вже говорив, знаходиться шийний відділ, потилична ділянка. Тут у нас під основою черепа буде судинно-рухомий центр. Ви берете щуп, який маєте, чи сірничок, знаходите болючі місця. У мене, як всіх цивілізованих остеохондрозів також є, я от тисну, тут виражена болючість. Я ж такий самий, як всі мають, але, правда, займають. Отут вже трошки менше. Тобто вертобазилярний синдром в певній мірі в мене також вже є. Розмасажували тут, піднімаємося трошки вище. Це тут знаходиться вже мозжечок, проекція його має на увазі. Теж помасажували. Тобто ви вплинули на сердечко і вплинули на центри, які керують пульсом, тиском, це взаді все йде отут. І ви собі помогли. Але після того все одно, будь ласка, зверніться до лікаря. Якщо вам трошки більше, як за 50, і у вас оця виражена брадікардія, і ви поки дійти до лікаря не можете, а зараз у нас трошки напруження з тим ковідним вірусом, в аптеку є таке дуже безобідне і гарне лікарство, називається краплі Зеленіна. Вони зроблені з трав, і 15-20 капель, 10, якщо боїтеся. Як правило, пульс робиться чуть частішим, і, відповідно, паніка менше, і вам легше дихати, і все. От таке коротенька, так би мовити, лекція по брадікардії і все, що з нею пов'язано паралельно. В кої появляться якісь такі питання, прошу задавайте, будемо частково не тільки по суджок, а частково і по загальній терапевтичній практиці буду давати якісь по мірі можливості поради. Все, до побачення, підписуйтесь на наш канал. Якщо подобається, посилайте лайки.